Сьогодні сесія міської ради розпочалася із мирного протесту батьків та викладачів мистецьких шкіл на головній площі міста. Причиною стало підняття цін на навчання у мистецьких установах на 100%. Ми сьогодні тут, вільні люди Мукачева, зібралися для того, щоб повідомити депутатів про неправомірне підвищення ціни міськвиконкому в 2 рази. В нас, наприклад, в художній школі оплата в місяць була 330 гривень, тепер планується 600. Цього року вже підняття було, і вони не мають права другий раз це робити. З обговорення даного питання розпочалося і саме засідання. Деякі з місцевих обранців проти підняття, адже нова вартість навчання для дітей під силу далеко не кожному. На ситуацію, яка відбувається саме тепер перед міською радою, я та багато депутатів отримали листа від обурених батьків, яке пов'язано з рішенням виконкому, прийнятого 2 дні тому назад, про збільшення розміру плати на навчання у мистецьких школах на 100%. Це зараз іде мова про 60% дітей, які не належать до пільгової категорії. За словами міського голови, підняття зумовлено підвищенням вартості на енергоносії. На сьогоднішній день, якщо говорити, що які мають бути тарифи, у нас, шановні депутати, є 2 варіанти. Або ми займаємося популізмом, або займаємося тим, для чого ми зібралися сюди працювати. Дивіться, ми можемо зробити все безкоштовно. Безкоштовне харчування, безкоштовні мистецькі школи. Через місяць часу ми будемо так само говорити, повірте мені, про тариф на воду, який треба підняти вдвічі. Проте мукачівці вважають, що підвищення цін не виправдане, адже культурна освіта повинна бути доступною. За навчання до 800 гривень на місяць, так як моя дитина ходить, і на вокал, і на фортепіано – це 1600 гривень на місяць. Ну, особисто мені це буде дуже складно заплатити. На сесії депутати не підтримали рішення за скасування оновлених цін. Була пропозиція відмінити дане рішення виконкому на підняття тарифів, але сесія не підтримала, більшість не підтримала, хоча дуже важливе рішення для дітей – це розвиток дітей. Спірним стало також і питання ОСББ. Депутати ухвалили отримання одноразової фінансової допомоги новоствореним об'єднанням для проведення ремонтних робіт та надання фінансової допомоги на встановлення камер відеоспостереження. Була пропозиція змінити трішки програму, порядок реалізації програми для ОСББ, для того, щоб могли отримувати ті ОСББ, які не отримували допомогу, які більше нуждаються, в яких самі великі проблеми. Щоб ми дійсно, як в попередні роки, стимулювали створення. А то ми бачимо, що програма робиться і все время робиться конкретно під якісь ОСББ і ніяк не тим, яким то потрібно і які то мають отримувати. Ми не стимулюємо даними програмами, не стимулюємо розвиток. Мало того, що ми скоротили видатки дуже, це 1,5 мільйона в загальному на цю програму, це дуже мало. В попередні роки, 2019, використано було почти 5 мільйонів. Їх не хватило, бо багато звернень було ОСББ. На даний момент 1,5 мільйона мало, але враховуючи часи кризи, навіть ті 1,5 мільйона. Крім того, на засіданні обговорили та прийняли рішення, що стосувалися земельних ділянок, управління освіти, культури та спорту, а також присудження кращим спортсменам та тренерам щомісячної премії у вигляді 1500 гривень.